Список продуктів must-have, які подорожчають, відкриває червона ікра. За 120 грам делікатесу доведеться заплатити мінімум 196 гривень. Зараз у магазинах ціни стартують від позначки 125 гривень. На другому місці – м'ясні вироби. За 1 кілограм свинини під Новий рік проситимуть від 130 до 140 гривень. До речі, ціни на м'ясо вже почали зростати, але на ринках ще є шанс відшукати свинину за 100 гривень за кілограм. Курятину продаватимуть від 90 гривень за кілограм. Наразі м'ясо цієї птиці ще можна знайти на 10 гривень дешевше. Далі в списку солодощі. Порівняно з минулим роком цукерки подорожчали приблизно на 20 гривень. На четвертому місці списку – цитрусові, наприклад, найпопулярніші під Новий рік – мандарини. Експерти прогнозують підвищення цін на 5-7% до свят. Завершує перелік ігристе вино. Середня ціна однієї пляшки шампанського становитиме 100 гривень до 31 грудня.